Це подвір'я проспекту Центрального 22А. Житель Заводського району міста Олександр Карпенко говорить, ситуація з вивозом сміття жахлива. Положення у всіх дворах тут у нас Заводського району. Положення в усіх подвір'ях Заводського району. Сміття накопичується і дуже повільно вивозять. Оце вивозять регулярно, оце, яке в контейнерах. А ось це, яке накопичується з дерев, в останній раз, не скажу, коли бачив. Десь протягом місяця я не бачив. Сміття знаходиться поза сміттєвими контейнерами на вулиці 3 Поперечня 11/1. У подвір'ї вулиці Бузника 8 сміттєві контейнери порожні, сміття лежить навколо. Перехожий залишив сміття біля баку. Пояснюю, я залишаю пластиковий посуд, який приніс, бо ось те, що зроблено у нас пластикова, вона у нас звідти не прибирається, а пластик приходять бездомні, перебирають і забирають собі. Олександр Петрушков проживає на вулиці Бузника 8. Чоловік розповідає про вивіз сміття в їхньому подвір'ї. Мусор вивозять кожен день. Сміття вивозять щодня, але ось ці купи, які навалені поряд, це вже тижні три лежить, а контейнери вивантажують кожного дня машини. Бувало таке, будівельне сміття залишають, але це, мабуть, роблять під покровом ночі, щоб ніхто не бачив. Заступник голови адміністрації Заводського району Дмитро Лісовський говорить, сьогодні має визначитись переможець тендерних закупівель на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, який займатиметься вивезенням великогабаритного сміття в районі. Процедура була оголошена ще наприкінці листопада, але в зв'язку з тим, що на цьому ринку є, скажімо так, великий попит і конкурентність, люди написали скаргу до антимонопольного комітету, і тому торги були припинені і заблоковані. На сьогоднішній день торги вже розблоковані, відбулися. Сьогодні вже буде оголошено переможця, і я думаю, що в найближчі два тижні ми наведемо порядок повністю зі звалищами в нашому районі. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.